Лидию Гаврилову оставили в должности главы госаудитслужбы. Такое решение принял апелляционный суд столицы. Не удовлетворили апелляцию об аресте имущества чиновницы также. Прокурор САП заявил, что Гаврилова может повлиять на следствие. В ответ на это аудитор назвала обвинителя чрезмерно эмоциональным. Напомню, НАБУ вместе с САП подозревают госслужащую в незаконном обогащении на сумму около 10 миллионов гривен. Підозрюю нікуди від нас не дінеться. Кримінальне провадження буде передано до суду. Я думаю, що ми це зробимо в найближчі строки в межах цього місяця. Фактично, у нас відкривається пряма дорога до виконання вимог закону щодо відкриття матеріалів в стороні захисту. Що це емоційні висказування, скажімо, прокуратури, ну, на мою думку, можливо, це такі, знаєте, ну, це такі підходи роботи правоохоронних органів, можливо, я не знаю.